Літній діловий економічний форум відбудеться у Івано-Франківську. На ньому підприємці області зможуть обмінятися власним досвідом ведення бізнесу та дізнаються про перспективи розвитку бізнесу на Прикарпатті. Ідею організувати зустріч підприємців, представників влади та працівників іноземних посольств запозичили у сусідній Львівській області. Там вже кілька років поспіль відбувається подібний весняний діловий форум. Це захід, який збирає бізнес-еліту з цілої Західної України з метою того, щоб проаналізувати поточну ситуацію, яка є в економіці Західної України, почути думки експертів і зрозуміти, які тенденції розвитку економіки нас очікують в цьому році. У Івано-Франківську немає єдиного центру, де би підприємці могли обмінятися думками щодо стану економіки в регіоні та зрозуміти тенденції, котрі очікують на розвиток бізнесу на Прикарпатті, скаржаться організатори форуму. Також одним із ключових питань на форумі запевняють, буде обговорення принципу ведення бізнесу після підписання Україною угоди про асоціацію із Євросоюзом. Відкриє доступ до розуміння того, які сьогодні є інвестиційні можливості в Івано-Франківській області, які компанії готові інвестувати в Івано-Франківськ, в яких сегментах сьогодні можуть бути створені в першу чергу робочі місця, як в місті, так і в області. Планується, що у Івано-Франківському літньому форумі візьмуть участь близько 70 представників прикарпатських підприємств. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.